Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми маємо термінову новину Сполучених Штатів Америки, яка виходить з того, що Палата представників Конгресу США проголосувала резолюцію щодо виключення конгресмена від республіканської партії Джорджа Сантоса з відповідного законодавчого органу. Джордж Сантос – це такий достатньо скандальний конгресмен. Він обирався в штаті Нью-Йорк, 3-й округ. І ще на початку 2023 року його звинувачували в тому, що він вказував неправдиву інформацію у своїй біографії. Я також робив цей розбір відповідної інформації щодо неправдивих даних Джорджа Сантоса. Це було ще 17 січня 2023 року. У подальшому в травні та в жовтні 2023 року Джорджу Сантосу висунули федеральні звинувачення. Тут і фінансові махінації, і шахрайство, і відмивання грошей, і розкрадання державних коштів, і неправдиві, знову ж таки, заяви. В сукупності це призвело до того, що сьогодні, 1 грудня 2023 року, Палата представників проголосувала за резолюцію 878, і Джордж Сантос покинув Конгрес. Загалом цю резолюцію підтримало 311 конгресменів, проти 114 було, присутні 2, не голосувало 8. Щодо партії, республіканці, вони проголосували наступним чином. За резолюцію 105 конгресменів, проти 112, присутні 0, не голосувало 5. Демократи за 206 конгресменів, проти 2, присутні 2 і не голосувало 3, знову ж таки, конгресмена. І тут варто зазначити, що саме голоси демократів стали вирішальними для того, щоб резолюція була ухвалена, оскільки тут знову ж була спеціальна процедура ухвалення резолюції. Для її затвердження необхідно було 2/3 голосів від загального складу Палати представників Конгресу США. 311 – це якраз і були ті 2/3. Тепер більш детально, що закидали Сантосу, так і що потягло його виключення. В травні 2023 року він отримав звинувачення, як я вже сказав, щодо фінансових махінацій, щодо шахрайства, відмивання грошей, розкрадання держкоштів. Тоді було 13 пунктів звинувачення. У жовтні вже було 23 пункта звинувачень. І тут було зазначено про те, що Сантос вказував неправдиву інформацію у звітах палати щодо особистих фінансів. Він використовував кошти передвиборчої кампанії не за призначенням. І також тут вказується, що він намагався здійснювати шахрайство в контексті допомоги по безробіттю в умовах цієї пандемії коронавірусу, чи використовуючи, знову ж таки, відповідну ситуацію. Коли ці звинувачення були оголошені Сантосу, уже певні конгресмени, а в першу чергу демократи, вони тригерили це питання, щоб виключити Сантоса з Конгресу, враховуючи відповідну інформацію. Спочатку Сантос говорив, що не буде писати заяву, і взагалі раніше зазначав, що буде переобиратись навіть по тому округу Нью-Йорку, де був обраний. І перша резолюція, вона була проголосована, точніше розглянута 1 листопада 2023 року щодо виключення Сантоса. Тоді резолюція не набрала 2/3 від загального складу Палати представників і була провалена. Все змінилось після того, коли у листопаді 2023 року Комітет з етики Палати представників опублікував звіт, де був вказаний висновок, що конгресмен від республіканської партії Джордж Сантос використовував фактично свою наявність в Палаті представників і через цю наявність намагався шахрайським шляхом, ну, якісь використовувати чи схеми, чи
інші мотиви для власної особистої фінансової вигоди. Тобто висновку звучить так. Сантос прагнув шахрайським шляхом використати там свою наявність, присутність в палаті представників, так фактично свій статус як конгресмена, для власної особистої фінансової вигоди. І вже після цього знову ж таки піднялась хвиля обурення з приводу діяльності Сантоса, знову ж таки говорилось, що буде ставитись резолюція по його виключення. Ну і вже тоді Сантос сказав, що не буде переобиратися по третьому округу Нью-Йорка, але при цьому відмовлявся добровільно йти у відставку і фактично покинути Конгрес. Це все якраз призвело до того, що сьогодні була проголосована вище вказана резолюція по його виключенню. І ще один достатньо цікавий момент. Спікер Палати представників Майк Джонсон, який фактично оголошував результати по цій резолюції, він під час республіканської конференції сьогодні зазначив, що буде голосувати проти виключення Сантоса і закликав членів конференції голосувати так, як хочуть, знову ж таки, їхні округи, які там є настрої. І дійсно, я перевірив, як Майк Джонсон голосував за цю резолюцію і на сайті Палати представників дійсно відзначена інформація про те, що там голос ні, тобто проти відповідної резолюції. Ось така загалом інформація щодо конгресмена, вже можна говорити колишнього, Джорджа Сантоса. Його виключили з Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Достатньо такий показовий момент, який показує, що будь-яка брехня, будь-які шахрайські дії, будь-які махінації, вони рано чи пізно вийдуть на поверхню, і будь-яка людина такого гатунку, так як конгресмен, буде нести за це відповідальність. Я би дуже хотів би, щоб такий досвід виключення конгресменів, конгресмена з Палати представників, цей досвід ми трошки почали бачити в українському парламенті, так, не лише там шляхом підозр, які там вручаються генеральним прокурором чи іншими, знову ж таки, методами. Тобто, щоб самі народні депутати стояли на вістрі ініціації щодо виключення тих чи інших народних депутатів, які мають такий бекграунд. Останнє, що хочу сказати – у Сполучених Штатах Америки це голосування, знову ж таки, назвали історичним, так? Враховуючи, що Джордж Сантос став шостим конгресменом за історію, якого виключили таким чином з Палати представників. Ось така загалом інформація від різних видань Америки. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!